Індія планує налагодити ліцензійне виробництво авіаційних двигунів для російських винищувачів МиГ-29, це стало відомо з офіційного сайту Міністерства оборони країни. У Нью-Делі, 1 березня, Міністерство оборони підписало контракт з компанією Hindustan Aeronautics Limited на виробництво авіаційних двигунів РД-33 за понад 630 мільйонів доларів. Ці двигуни призначені для повітряних та військово-морських сил Індії для підтримки їхнього парку з понад сотнею винищувачів МиГ-29. Виробництво буде здійснюватися за ліцензією російського виробника на заводі в Корапуті з увагою на локалізацію кількох критичних компонентів. Процес локалізації також передбачає можливість капітального ремонту наявних авіаційних двигунів, що вже перевищили свій ресурс під час експлуатації. Проте, не виключено, що локалізація матиме обмежений характер, а двигуни випускатимуться на основі готових компонентів російського виробництва. Попри вік свого авіаційного парку, Індія продовжує активно експлуатувати та модернізувати літаки МиГ. У минулому році Міністерство оборони прийняло рішення модернізувати свої літаки до рівня МиГ-29 УПЖ. Однією з ключових новацій у цій програмі стане інтеграція далекобійних ізраїльських ракет класу «Повітря-Земля» Rampage, які забезпечують високу точність та ефективність у нанесенні ударів по наземних цілях. Крім того, модернізація передбачає встановлення нового цифрового інтерфейсу, оновлення кріплень та систем електроживлення. Індія також виражає інтерес до більш сучасних моделей російської авіації. У вересні минулого року було оголошено про замовлення додаткової партії винищувачів Су-30 для заміни втрачених бортів у складі повітряних сил Індії. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.